Вау, 100 євро, береш. Капець, тут навіть можна купити бушну цілі кухні. Просто офігенно, що є ці мізернові круасани. Значить, ти вітаєшся? Бути, не буде мене, тільки можна. Я, звісно, перепрошую, але бляха, що за херня? Доброго! Не ранку вже, вже день, новий темний день, коли я нічого не можу зняти. Я не можу вже десь 4-5 днів для вас зняти розпаковку з Ікеї. Ми хотіли з Боді зняти спільне відео покупок, ніяк не можемо це зробити. Я думаю, що коли ви дивитесь це відео, то я надіюсь, ми вже зняли, змонтували і закинули на канал ці відео, тому що я планувала їх раніше запостити. Але поки що нам це не вдається. Така темрява. В машині зараз все нормально. Між іншим, я подумала над тим, щоб зняти відео в машині. Дивись, яке гарне світло. А можемо машину підняти до домкрат, щоб вона і включити фари, що вона в кімнаті. О, давай. Зараз їдемо в такий вінтажний магазинчик. Як вінтажний, це типу як секонд, але чесний вінтажний магазин. Там ми вже колись були. Це чисто гуманітарка, це для бідних людей, це меблі, використані техніки. Та, меблі, техніка, і одяг є, і аксесуари, і всякі тарілки, коротше, просто все, що хочете. Але суть в тому, що це практично все там красивеньке, тому що воно все таке акуратне, делікатне, з якимись там різьбленнями, всяке таке. Так що я надіюсь, цього разу теж буде все таке симпатичне, як і минулого разу, і щось я вам покажу. Отак от виглядає цей магазин, що таку заходиш, тут всякі меблі. Ого. Це можна було купити, здати, типу це моя дипломна робота в універі, наприклад. Всякі меблі. Післа прикольні. О, ті дзеркала, я пам'ятаю. Ті дзеркала. Вони були минулого разу. Такі красиві. Вау, 100 євро, берем. Берем, Боді, берем. Я не буду ще пару писати за вас. Та диви, яке крісло. А ну, поверни боком. Вау, дивіться, яке шкіряне крісло. Якимось чином рухається, тільки не зрозуміло. Так. А ну сядь. Я не знаю, що тут можна. Якби була хата, я б може б не задумався. Та ми живемо. Без хатчинки. Та не правда. Ой, дивись, мексиканська. Жера, клас. За євро. От взяли мені такі ті барілки. Якби було вже такі тіліски, це було прикольно, би взяв на подарунок. Скотчем перемотаємо, щоб не загубили. Це типа кубики цукру. На, тобі вручаю блогер року. Дякую. У мене вдома є ідентична, це типа стакан для ручок, для олівців всяких, тут ще годинник, будинник, все таке. І отака сама штука в мене є вдома, ідентична. Яке прикольно, в мене вдома щось. Подивіться, який офігенний графінчик. Тут такий камін розміром зіру, і він ще, що це, кераміка, типу, чи що? Ну, коротше, він не типовий. Іра, тут минулого разу навіть своєму татові брала бокал, ось такий. Відома контора пива. Батько наш, Бандера. Такі прикольні стільці. Може, знову в машині ти забув? Бодя кожного разу забуває телефон в машині. Дивись, які прикольні кріселка. По 60 євро. А це, дивіться, 30. Шкіряне. А це 20. Капець, тут навіть можна купити бушну цілі кухні. 2500 євро. Дивани всякі. Таке крісло шкіряне. Дивіться, яка колясочка вінтажна. 400 євро. Вау. А кріселка яке для одягання. Всякі іграшки, дивіться, крісла в машину. Доброго ранку! Я не знаю, чи це буде початок влогу чи ні, тому що вчора я практично і позавчора нічого не знімала. Ми були на ринках, тому, я думаю, там буде достатньо контенту, але, напевно, це буде середній влог.
Ми вже зібрані, готові до фотозйомочки, тому що ми поняли, що якби через 2-3 тижні ми їдемо у Франківськ. 2-3? А скільки? Ти думаєш, тебе стягли і всім кажуть, через тиждень 2, а 2-3. Два, добре. Через 2 тижні ми їдемо у Франківськ. Ми поняли, що треба швидесенько користуватися нагодою цими класними локаціями. О, вони навіть тут подобаються. І пофоткатися. Того самого ранку ми вже зібрані, красиві. Ми, як завжди, з Бодію в різних стилях. Просто офігенно, що є ці мізернові круасани в закладі. Боді з шоколадом простий, а мені з фісташками це мізерновий. Мені здається, чи це вся начинка, яка є, це воно спереду. Спереду, зверху. Це буде дуже обідно. Тут можна замовити каву, тобі приносять прямо в стаканчик от з нашого кафе, в якому сидимо, йдуть просто в сусідній магазин. І тобі фіцик приносить тобі на роботу просто на підносі. Мій сьогоднішній другий образ, я вже казала, що ми сьогодні хочемо поробити фотки, так що швиденько переодягнулись, що я, що Водя. Йдемо робити якісь нові образи, що купили квіточки в квітковому магазині, отакі коштують 5 євро за цей букет з 5 штучок. Так що йдемо шукати якусь гарненьку локацію і пофоткаємо образи. Тільки що зустріли таке от дерево. І в нього отакий от плід, похожий трохи на дрегонфрут. Що це? Доброго ранку! Ну ніхто так не вітається, з яким, скільки можна? Я вітаюсь так. Ні, ну, я живу з тобою, я знаю, як ти вітаєш. Ну це коли я зранку тільки встаю, я просто не вітаюся, а потім я можу так привітатися. Знаєш, як ти вітаєшся? Будь, я не буду, мене тільки можна. Це не привітання, тому що це я так пробуджуюсь. А вітаюсь я вже, коли я нормально проснулася, я вже тоді щаслива стаю. Коротше, йдемо ми на ринок наш маленький, подивимося бігом, чи є там щось, чи нема. Приїдемо сьогодні більше шоколаду. І їдемо в інше місто. Є, то моє улюблене місто. Ну поки що, улюблене було. А після цієї поїздки подивимося, ми побуваємо ще в інших містах, так що, може, моє улюблене місто поміняється. Покажу вам швидко, що взяли, тільки що перше ось такі от новенькі штани від Vera Moda, правда мені закороткі, так що поїдуть в Україну до сестри, напевно. Отакі от вони врубчик сіреньким, дуже м'якенькі і приємні до тіла, за 8 євро. Далі ось такі от светрик від Zara, новесенький з біркою, єдине, що там на рукавчику було щось брудне, здається за 10 євро. Наступний светрик отакий от від H&M, теж за 8 євро. Дуже тепленький, шерсть в складі, а цей светер від Zara взагалі повністю шерстяний. Наступна ковзина теж за 8 євро від Massimo Dutti, така вже тоненька. Ці два светерка взяла для Бодіної мами, широка, з облягаючими рукавчиками. І остання, ось такий от асиметричний кардиган з нотками. Виглядає дуже цікаво і прикольно, правда не пам'ятаю, чи це вінтаж чи ні, тому що бірка якась непонятна. Ну, напевно, це просто зроблено під таку стару річ, зараз це супер актуально, але виглядає. Дуже мило. Колись, коли ми тут їздили на море 3-2 роки тому, ми їздили автобусом, у нас не було своєї машини, і ми кожного разу проїжджали один сток, і такі думали, блін, куди би зійти, може там щось є прикольне. І тепер ми на машині їдемо в ту сторону, і побачили цей сток, згадали про нього, але він зараз закритий. Немає ніякої інформації, коли він відкривається взагалі. Ой, гарно, поки ми змогли до нього заїхати, то його не стало. А зараз він покаже, яка гарна мандаринка. Так, на красиво росте мандаринка, а вони вже закрили магазин. Ой, кілотки. Знаєш, їх мити, якщо вони будуть? Це вже яхта там велика. Ми приїхали в Гаєту! Це моє улюблене місто. Ви просто подивіться, якої вона реальної краси. Гляньте, які будівлі. Тут красивезне море. А зараз без цих всіх лежаків набагато красивіше, ніж минулого разу. Капець краса. Просто капець. Площадка, то щоб дивитися собі на ці краєвиди. Гляньте,
як треба, блін, приходити. Є поруччя, можна заїхати коляскою. А там просто гігантська калабаня, яка тобі не дає це зробити. Треба перелазити паркан. Ми вже були тут, пам'ятаєте, такий тут кар'єр. І отака от біля нього церква, там якась чула служба Божа йде. Йо-пра-за-те! Прикольно тут. Такий от умивальничок, знаєш, це пити воду чи мити руки, але це так, приходь в туалет, можеш собі спокійно попити водички. Такі от тут вузенькі, як тунелі, я не знаю. Можна піднятися на собор. А також тут є оглядовий майданчик, ми ж тут все шаримо, бо ми тут були. Ми спустилися донизу вже, і тут якийсь лунопарк маленький. Зараз глянемо, що там, колесо огляду, якесь супер мініатюрне, напевно, для дітей. Я, звісно, перепрошую, але, бляха, що за херня, просто рівна дорога. Фу. Такі світеньки ростуть, чи що? Італія просто піпець, яка кайфова, коли тут не 40 градусів жари, а 20. Ти просто ходиш і кайфуєш від цих всіх краєвидів, і одночасно не мираєш жари, тому що влітку тут реально можна вмерти. Просто на вулиці піца на вогні справжня. Це та прикол. Тут уже все прикрашено до Крісмеса. Такі будки. Такі як магазинчик, не знаю, на вихідні, чи кожного дня вони ввечері відкриваються. Гірлянди, там уже теж все прекрасно. Боже, в смислі? Сьогодні тільки 2 листопада. Для купання я, звичайно, вибрала би море без хвиль, таке, як ми, в принципі, зазвичай їздили, коли ми влітку приїжджали. Але так подивитися, я взагалі дуже люблю осінню і навесні море, тому воно таке атмосферне, і з такими от хвилями, це ж просто нереально!